Турнір з художньої гімнастики Дніпро приймає вже вшосте. Цьогоріч вдалося зібрати майже 600 учасників з різних регіонів. Тут тільки дівчата. Вони із нетерпінням чекають на виступ та підтримують одна одну. На змагання прийшла і 10-річна Діана. Художній гімнастиці вона присвятила 6 років. На її рахунку вже понад 30 змагань. Я виступала на Олімпіки. Мені були такі відчуття, що я літаю. Спорт. Я благодарна своим тренерам, которые меня тренировали, что они меня в детстве, это было больно, они меня растягивали, но я им благодарна за это. Им я ничего не уронила, так быстро делала. Головна підтримка гімнастки – її матір. Я занималась 9 лет спортом, тоже художественная гимнастика, только в другой стране, в Казахстане. Тому вирішила, що моєму ребенку теж необхідно подобним видом спорту позаніматися. Турнір присвятили пам'яті видатної гімнастки Людмили Колосової. Вона – одна з наставниць, яка починала розвивати цей вид спорту у Дніпрі. Більшість нинішніх тренерів – її вихованці. Наше мероприятие посвящається пам'яті нашому тренеру, яка вложила дуже багато труда в гімнасток, розвивала культуру. Ну, от ми її продовжуємо. Хотим передати це дітям. Змагання з художньої гімнастики у Дніпрі тривали протягом 3 днів. Призові місця посіли понад 100 дітей. Марія Бондар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».